ж, наша красунечка Вікторія Андрушків сьогодні завітала до ранкового ефіру. Вітаю тебе, Віка. Доброго дня всім. Наші телеглядачі запам'ятали тебе за твоєю основною рубрикою, ти ведуча рубрики «Спорт у місті». Ти не тільки сама прекрасно виглядаєш, слідкуєш за своїм тілом, а й допомагаєш у цьому нашим телеглядачам. Розкажи, будь ласка, про цю свою рубрику, адже ти над нею працюєш вже майже рік. Що тебе, можливо, здивувало під час того, коли тільки починала займатися спортом? Чи було тобі тяжко? Тяжко було, це точно. Здивувало. Найбільше запам'яталося, мабуть, всі запам'ятали і не тільки в редакції, такі вправи в гамаку. Це запам'ятали всі, як Віка літала у тому гамаку. Це було для мене справжнє випробування, тому що коли ти висиш донизу головою в цьому гамаку і потрібно нічого не схибити, ну, це було і випробування, але я все-таки собою горжусь. Я справилась, напевно, скільки всього навчилася. Ну, це, напевно, було таким самим яскравим моментом. А ось які позитивні зміни в тебе з'явилися з цією рубрикою? Те, що ти виглядаєш чудово, це просто вже факт. Ну, дякую. Позитивні зміни, ну, напевно, навчилось дуже багато всього. Ну, зараз я не експерт, але поради можу деякі дати. Все-таки і в харчуванні, тому що спілкування з спортсменами, з тренерами дає свій такий... А твоє харчування якось змінилось? Чесно, так. Ну, ви знаєте, да? Всі в редакції знають, що я їм дуже багато таких овочів, фруктів, але все-таки за харчуванням стала слідкувати. Знаєш, от спілкування з спортсменами, тренерами дає свій такий відбиток. А ось зарядку зранку робиш, тому що, я думаю, наші телеглядачі щоранку за тобою повторюють, але питання таке, мабуть, виникало. Чи робить сама Андрушків ці самі вправи зранку, ось такі, які ми зараз бачимо на своїх екранах? Я, звичайно, не йога, але такі базові вправи, які кожен тренер робить перед тренуванням і взагалі вранці дуже, ну, напевно, правильно робити якусь зарядку, щоб прокинутися, стати бадьорим, енергійним, таким запальним. Друзі, от розповідає, я роблю зарядку кожного ранку, щоб бути запальним. А давайте зараз у неї перевіримо, зможе вона нам показати, як вона робить зарядку чи ні, стала справжнім експертом чи ні. Тільки тобі прийдеться зі мною повторювати. Ну добре, сьогодні буду я в тебе твоїм вихованцем, я готова вже. І так, перше ставимо ніжки на ширині плеч, да. Ручки на пояс. Є. І робимо кругові оберти головою. Напевно, ці вправи пам'ятають всі із фізкультури ще шкільної. Отож. І так, голову вперед нахиляємо, є. В правий бік, назад. В лівий. І так по колу. Ось так. Ой, Боже, як усе хрумтить. От бач, Інна, а в мене ні. А в тебе ні? Та чую, і в тебе похрумкує. Ще й добре похрумкує. І так. Добре розім'явши шийку, ми будемо розминати з тобою руки. Угу. Наші кісті. Значить, ми робимо кругові оберти в одну сторону. Є. А потім іншу. Віка, можна питання? Mm-hmm. Ось ми з тобою так спокійно робимо таку гарну зарядку, так. А ось ти коли зранку біжиш на роботу, так само спокійно робиш? Чи скачучи по квартирі, кажеш, так, тут я вдягаю одні штани, ручку сюди, тут я їм свою кашку, ручку сюди. До речі, це добрий такий варіант людей, які завжди поспішають, так як я не дуже пунктуальна, хоча мені потрібно, напевно, цього повчитися. Я стараюсь. Ти стараєшся. Вона працює, вона – це Вікторія Андрушків. Ну, і ручки так, ми вже розім'яли. Розім'яли. Тебе нам потрібно розім'яти ніжки, наші ніжки. Ми з тобою трішечки так присідаємо, давай так, і ставимо ручки на колінця, і починаємо ними так обертати, скажімо. Обертаємо. І Боже, мої колінця не були іншу готові до цього. Інна, давай, в дві сторінки. Є. Ось так. Я не так енергічно роблю, як ти, мабуть, практики такої нема. Так, розім'явши ніжки, ми вже, так сказати, розім'ялися і можемо приступити до більш таких вправ складніших. Ставимо ніжки знову на ширині плеч, ручки на пояс. Будемо робити з тобою нахили. Mm-hmm. Спочатку в правий бік. Право тут. Знайшли. Лівий. Є. І продовжуємо. Тут головне енергійність і посмішка.
розімнявшись, обов'язково нам, ну, людям, які ведуть сидячий спосіб таке життя, плечі, напевно, розминати це, ну, дуже важливим. Ой, плечі – це моя, можна сказати, проблемна зона, тому що сидяча робота. Да, така сутула. Ось, що я не тобою? Сутула. Не ти сутула. Ми сутулимось за комп'ютером. От коли сидимо, працюємо, а в нас така робота, да. Пишемо сюжети. Ну, добре, я буду вважати, що ти випроталась, можу прийняти твої вибачення щодо моєї чарівної стрункої спинки. Да, ти гарна. Ну, давай продовжимо. Добре. Ставимо ручки на плечі. Так. І починаємо обертати спочатку вперед. Є. До речі, тут головне не швидкість, а от добре так обертати, щоб ти відчувала, знаєш, такий як масаж. От знову ж таки, досить дивно чути від тебе такої активної, що не потрібно поспішати. Всі, знаючи Вікторію Андрушків, як вона просто літає по телестудії телеканалу «Миколаїв». Є. Розімняли плечі, потім опускаємо ручки, і ми ще робимо такі підйоми плечима. Ось, підіймаємо один бік. Опускаємо і піднімаємо інший. Опускаємо. Раз. І так продовжуємо. До речі, ми відчуваємо, да, таку напругу, а потім полегшення. Віка, продовжимо розмову твою про твої рубрики. Ось ти займаєшся спортом у місті Н вже майже рік, але нещодавно, майже півроку тому, в тебе виникли нові рубрики «Я садівник», «Я лікар», у якій ти працюєш з експертами. Нові знання ці рубрики тобі дали? З'явились в тебе якісь нові рослинки вдома? Звичайно. Напевно, вже вся редакція знає, що я собі посадила квіточку. І що квіточка? Ще жива? Вона росте, процвітає і навіть вже дає відросточки. І скоро я її на весну буду пересаджувати. Цілий скоро сад буде. Нічого собі. А ось якісь поради друзям, такі лікарські, робиш, приходиш, кажеш: так, я бачу у вас ОРВІ, вже відчуваю, температура 38,2, варто дати якесь лікування, якісь ліки, так робиш? Ні, ну, я не лікар, це точно, тому такі поради давати не можу, але все-таки для мене користь якусь приносить ця рубрика. Навіть не якусь, а навіть велику, я скажу так. Угу. Продовжуємо зарядку. І так, ми продовжуємо, ставимо руки перед собою і такими приривчатистими ми починаємо розводити і повертаємось в бік, і ручки в бік. Також такі махи. Раз. І знову перед собою, і знову в інший бік, і такі махи. Ось так. Відчуваю себе зараз пташечкою. Ну, майже пташечка. До речі, це дуже такі гарні рухи, тому що ми розминаємо і плечі, і наші ручки. Є. Такими пташинами. Ну, ось видно, що Віка професіонал, робить усе правильно, мені ще в неї вчитися і вчитися, як правильно тримати і так ручки. Останній такий буде зараз для тебе майже випробування у твоїй сукні. Випробування? Ми будемо робити нахили. Ставимо ніжки на ширині. Віка! Давай, можна сильно не нахилятися. Тут справа в того, яка, в кого яка розтяжка. Угу. Кожен може робити по-своєму, тут головне тримати рівненьку спинку, і ми робимо нахили до лівої ніжки посерединці і до правої. Боже, а ну покажи. Ось так. Ось так. Подвічі можна. І ось так. І потім так можна трішечки спинку вирівнювати. Смертельний номер, савіцька і нахили. Давай, я в тебе вірю. Ой, ти пережила позу собаки. Так, я це все пережила і трошки отак. Добре. О, Боже. Ось там, да, потягнулися. Мої 25 років даються в знаки. Є. Ой, Боже, Андрушків, що ти зі мною витворяєш? Просто в прямому ефірі. Боже, я молодець? Енергійно робиш. Молодець. Обов'язково. Я молодець. Я справжній молодець. Ну все, ось таку зарядку. Зовсім не складно, можна виконувати кожного ранку, і ви будете бадьорими, енергійними і усміхненими. Дякую тобі, Віка, за те, що дійсно довела, що ти не просто так працювала рік у рубриці «Спорту місті Н», не сиділа просто коло камери, а дійсно працювала, навчалася. Можеш тепер, ну, ану, покажи ще раз, щоб всі це бачили, цю красу. Наостанок я пропоную наших телеглядачів привітати з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим, з наступними святами і побажати те, що ти хочеш їм дати. Що я хочу побажати? Саме головне, от дуже важливо займатися фізично собою, слідкувати за харчуванням,
Але саме головне, що вам додає такої краси вашому зовнішньому вигляду, це любов до себе і повага до себе. Тому я вам бажаю в наступному році саме головне – це полюбити себе. І, як кажуть, полюбиш себе, і всі підтягнуться. Дякую, Віка. Тебе також святами, сонечко. Ти найкраща, знай про це. А зараз, друзі, ми не прощаємося з Вікторією Андрушків, тому що вона підготувала для нас рубрику «Я садівник», у якій допоможе вам розібратися, яку ялинку придбати собі у оселю, а також які є різновиди і як цими різновидами хвойних дерев можна прикрасити вашу квартиру чи будиночок. На сьогоднішній день вже існує безліч різних технік, за допомогою яких ваша новорічна ялинка стане по-справжньому особливою. Ландшафтний дизайнер, агроном Ігор Олександров сьогодні нам розкаже про креативні методи формування хвойних дерев. Чоловік власноруч створює всю цю красу. Напередодні свят ландшафтний дизайнер поділився з нами секретами, як перетворити звичну всім хвою у вишукану та нестандартну прикрасу для подвір'я та оселі. Спочатку одягаємо спецвзуття та беремо інструмент для обрізання хвойних. Сейчас мы находимся возле ели обыкновенной, которая в народе применяется чаще всего для праздников на Новый год. Растение, которое сама хорошо формируется и экранируется, поэтому вмешиваться в формирование елки практически почти не нужно. Разве что вырезать поврежденные побеги или очень кривые. Звична для нас ялинка – це оптимальний варіант для тих, хто купує хвою в останній день. Зовсім не примхлива ні в догляді, ні в обрізанні. Методом обрізки я достиг такої форми, укорачивая некоторые ветки на определенной длине. Вот эта ветка, на мой взгляд, требует некоторой формировки. Я обрезаю нижнюю ветку на этом уровне и получаю в дальнейшем более круглый пучок. Особисто мене така композиція вразила, а для любителів креативного це точно знахідка. Ель канадская, коника, растение хвойное, тоже возможно сформировать креативно методом спирали. Дерево зовсім незвичне, як для Нового року, але для любителів новенького це справжнє диво. Можжевельник блюаров можно использовать тоже для креативной формировки. Вот вы видите, формировка сделана уже этого можжевельника вот таким образом. Тоже смотрится очень неплохо. Каждый год по сезону по вегетации просто равняется, создается идеальная форма каждого валуна. Якщо ж погода не сніжна, то такий зелений сніговичок буде в радість всій родині. Щоб сформувати таку форму, необхідно чоловіку взяти шнурок якоїсь білої форми, білого цвіту, желательно, і по кроні розложити цей шнурок методом спіралі. И потом по этому шнурку сделать уже, начинать обрезку делать. Вот эта обрезка была сделана, начиналась примерно так. И с каждым разом обрезка подравнивалась, какие моменты человек видел, что он недостаточно для обрезки, какие-то формы. Ну, примерно это выглядит вот так вот. Это все делается, эти работы, в период вегетации, когда идет интенсивное отрастание хвои. К осени мы будем уже иметь вид красивой, сформированной туи. Нарешті і мені дали можливість спробувати себе в ролі ландшафтного дизайнера. Емоції переповнюють.
Кожен з вас може вибрати свою новорічну красуню. Ми зупинили свій вибір на ту із смарагд. Надали їй цікавої форми, залишилось прикрасити.